ефірі програма «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті і вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю! Центр реєстрації переселенців тепер працює у приміщенні Чернівецького ЦНАПу. У перший день роботи до нього навідалось близько 1000 осіб, тож фахівці не були готові до такого напливу, розповіла керівниця установи. Зараз вони намагаються налагодити роботу, аби люди не стояли у кілометрових чергах. Подробиці – далі у сюжеті. З 24 березня центр реєстрації переселенців запрацював у Чернівецькому ЦНАПі. У перший день сюди навідалися близько 1000 людей. З них понад 720 все ж вдалося прийняти. Вчора це був перший день, ми не розуміли, де нам підсилити свої якісь там моменти потреби. Ми не розраховували на таку кількість переселенців одночасно. Стати на облік ці киянки змогли лише з другої спроби. Сьогодні вже ж как-то более-менее наладили работу. Ну, это сегодня, да. Перенесли сюда и уже как-то сформировали. Стоять и не могли достояться. А сейчас сегодня девочки организовано, так все быстренько. Аби стати на облік, переселенцям слід заповнити заяву на 3 сторінках і надати копії документів. І саме цей процес займає найбільше часу, пояснює Тетяна Падейська. Тому зараз люди мають можливість взяти анкету з собою, спокійно заповнити її вдома і вже наступного дня принести пакет документів для реєстрації. Для того, щоб їх зареєструвати, необхідно буквально 2-3 хвилини. Дуже великий проміжок часу займає це заповнення цієї заяви. Заява на сьогоднішній день є на 3 сторінках. Людям потрібно вже звертатися з заповненими заявами. Це дуже багато зекономить часу і не буде таких величезних, ну, скажімо, черг, які вони були вчора, наприклад. Окрім того, переселенці тут також можуть отримати і набір необхідних продуктів. Сюди сформована окрема черга. Раніше ми працювали на МНСК-2, і зараз ми всі передислокувалися на територію ЦНАПу. Ми видаємо щодня допомогу більше, ніж на 700-800 осіб. Також для зручності переселенців на цій локації є фахівець центру зайнятості. Тут люди можуть дізнатися перелік доступних вакансій. 37 таких осіб уже працевлаштовано. З актуальних вакансій близько 400, які готові ми сьогодні укомплектовувати як нашими безробітними, так і тими шукачами з числа навіть і переселенців. Ми укомплектовуємо сьогодні вакансії як робітничого характеру, так і професії, які потребують спеціально якихось знань, навичок і вмінь. До слова, на Буковині прихистили вже близько 62 тисяч людей. Мар'яна Кєбич, Чернівецький промінь. Верховна Рада України прийняла рішення щодо ЗНО та ДПА у 2022 році. В умовах війни провести традиційний іспит для абітурієнтів неможливо, проте скасовувати його не планують. Наразі фахівці розглядають варіанти формату та дату проведення тестування. Подробиці дивіться далі. Страшна війна, яку Росія розгорнула проти України, внесла свої корективи у всі галузі. Виключенням не стала і сфера освіти. 28 лютого МОН України ухвалило рішення про звільнення учнів 4-х та 9-х класів від державної підсумкової атестації. 23 березня Верховною Радою України був прийнятий законопроект 7132, яким цим фактично законопроектом було змінено алгоритм вступу до вищого навчального закладу. Що мається на увазі? Ми говоримо, перше, про відміну державної підсумкової атестації вже для 11 класу і змінений формат ЗНО. За словами Оксани Секрієр, наразі вирішується питання запровадження єдиного онлайн-тесту, який абітурієнти складатимуть у безпечних місцях. Планується, перше, це мультипредметний онлайн-тест з історії, математики, української мови. Що мається на увазі? Якщо ми, до прикладу, здавали 3 рази тест, цей буде об'єднаний. Розглядається питання про здачу ЗНО за кордоном, в посольствах, тобто логістика і можливість дати доступ всім абітурієнтам до вступу в вищий навчальний заклад. Традиційно зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнти складали впродовж травня та червня. Проте наразі питання щодо дати іспиту залишається відкритим. Ми говоримо про відтермінування ЗНО по десь липень. Попередньо проговорюються такі дати. Фахівці запевняють, під час офлайн-процедур будуть максимально дотримані безпекові протоколи. Чому не відмінено ЗНО взагалі? Та тому, що це єдиний механізм, грубо кажучи,
ефективний механізм, який показав ось цю викреслив корупційну складову вступу до вищого навчального закладу. Наразі МОН спільно з Комітетом освіти, науки та інновацій ВРУ освітянами, експертами та батьками в оперативному режимі працює над остаточним механізмом вступу у 2022 році. Його розробка знаходиться на фінальній стадії і вже найближчим часом він буде презентований. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Українці, які безкоштовно прихистили вдома переселенців, можуть отримати компенсацію виплат на комунальні послуги. Як повідомили в Міністерстві розвитку громад і територій, за кожного переселенця уряд виплачуватиме близько 450 гривень на місяць. Аби отримати відшкодування грошей, українцям потрібно повідомити місцеву владу про готовність прийняти у себе переселенців. Для цього необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою та надати необхідну інформацію. Також цю інформацію можна надати через веб-сайт «Прихисток». Органи місцевого самоврядування формуватимуть реєстр житлового фонду, доступного для розміщення. Це дозволить розмістити якомога більшу кількість людей. Розселення буде відбуватись лише за згодою власників житла. Щомісячно власники житла, які безкоштовно прийняли у своїх домівках переміщених осіб, будуть отримувати виплату з бюджету. А в Україні водіям заборонили використовувати відеореєстратори. Ця заборона стосується як власників автівок, так і мотоциклів. Наразі на території держави забороняється фото та відеозйомка доріг загального значення, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів та укріплень. А також категорично не можна фіксувати розташування, переміщення чи зосередження військових частин сил оборони. Заборона діє у кожному регіоні України без винятку, особливо там, де відбуваються бойові дії. Не паліть суху траву. Через наслідки людської недбалості та необережності страждають як люди, так і оселі. Щодня на Буковині виникають десятки пожеж сухої трави. Попри усі звернення рятувальників, краяни не дослухаються до правил і продовжують спалювати сухостій. Як вогнеборці спілкуються із людьми та порушниками – дивіться далі. За минулу добу, 24 березня, у Чернівецькій області виникло 27 пожеж сухої трави. Рятувальники кажуть, у всіх випадках причиною загоряння став людський фактор, а саме необережне поводження з вогнем. Аби викрити якомога більше паліїв правопорушників на Буковині, рятувальники спільно з поліцейськими проводять рейди. Було здійснено рейд по об'їзду території міста Чернівці. Щодо виявлення людей, які спалюють суху рослинність та залишки сухої рослинності. Як бачимо, виявили ми от дане загоряння. Під час рейду у селі Чорнівка рятувальники спільно із правоохоронцями виявили громадянина, котрий спалював суху траву на узбіччі автошляху. Люди проводили спалювання, прибирали територію і спалювали суху рослинність. По даному факту складено адмінпротокол та винесено постанову щодо даного порушення за статтею 77 частина 1 адміністративного кодексу України. Під час воєнного стану рятувальники закликають людей не палити траву та сміття, адже це неабияк ускладнює роботу ДСНС. Застерігаємо в подальшому наших мешканців не палити, не розводити дані багаття, не спалювати. В зв'язку, скажімо так, з даною ситуацією на сьогоднішній день, яку ми маємо в державі, а також дуже-дуже багато у нас загорянь, дуже багато у нас пожеж, що має, скажімо так, і травмування, і знищення людського майна. Це будівлі, громадські будівлі, господарські будівлі і житлові будинки також згорають внаслідок даної, скажімо так, байдужості наших громадян. Загалом з початку року у Чернівецькій області на людей, які, незважаючи на заборону, спалювали суху траву, було складено 25 протоколів. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Для потреб українських медиків уряд Італії передав ще 15 швидких. Вони оснащені вкрай необхідним обладнанням для надання як невідкладної, так і реанімаційної допомоги. Уже найближчим часом автомобілі доставлять у регіони, де тривають бойові дії. Подробиці – далі. Одна за одною щойно з пункту пропуску карети швидкої допомоги заїжджають у Чернівці. –
Ці карети швидкої допомоги для потреб українських медиків передали з Італії. Ми отримали 15 карет швидкої медичної допомоги від уряду Італії. Ми висловлюємо слова подяки їм. Нагадаю, що минулого тижня ми отримали також від них 8 карет швидкої медичної допомоги, які вже були скеровані до наших хлопців у бойові частини, де проходять бойові дії. Доставити автомобілі з кордону допомогли водії-волонтери. Власник фірми з перевезення Анатолій Костенян розповідає, його працівники одразу ж погодилися долучитися до цієї вкрай важливої місії. Автомобілі дуже хороші, це я говорю вам як автомобіліст. Проїхавшись по нашій вулиці, головній машині нічого не стукає, їдуть, заправили повні баки на новій гумі. Я думаю, що ці машини врятують багато життів. Ігор Чекірка вже перевіз десятки тонн необхідної гуманітарної допомоги. А от водієм карети швидкої, зізнається, був вперше. Ми беремо участь, приймаємо в доставці гуманітарної допомоги з Румунії, дякувати нашим друзям румунам, що вони зорганізували доставку товару зі всієї Європи, з Італії, з Голландії, з Великої Британії. І ми цей товар вже доставляємо на Чернівці, на наш хаб, на Воробкевича, або на склад у Кирилітало в Глибоці. Відки вже волонтери, інші вже розводять його по тих точках, де воно саме більше необхідно. Автомобілі оснащені усім необхідним для надання медичної допомоги, у тім числі апаратами штучної вентиляції легень та моніторами стану пацієнта. Благодійники також подбали і про медикаменти. Є фіксатори повністю, фіксатори для шиї, кисень, інфузомати, монітори пацієнтів, навіть рукавички є, бачите? Швидкі медичні допомоги укомплектовані повністю всім необхідним. Вони з завтрашнього дня готові рятувати десятки, сотні життів як цивільного населення, так і військовослужбовців. Машини передадуть у регіони, де зараз їх найбільше потребують. Це значно полегшить медикам роботу, каже гендиректор обласної лікарні. Він добре знає про потреби від своїх колег-лікарів, зокрема анестезіологів та хірургів, які зараз добровольцями відправилися на передову. Надання, як і не лише невідкладної, а й реанімаційної допомоги, розумієте? Я маю на увазі, там не існують дефібрилятори, також існують відповідні шини, оснащення для переносу цих хворих. До прикладу, якщо, наприклад, травма спини, хребта, і він, хворий, не може ходити, зрозуміло, то є спеціальні ноші, так, які знерухомлюють хребет і його правильно переносити. Тому що, якщо це прості ноші, м'які, скажімо так, то вони можуть ще більше пошкодити. Нагадаємо, раніше уряд Італії уже передав 8 автомобілів екстреної допомоги. І зараз завдяки цим швидким рятують життя як військових, так і постраждалих від бомбардувань цивільних. Мар'яна Кебич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Керманичів на підпитку карають конфіскацією автівки. Від початку війни на Буковині вилучили 90 автівок у нетверезих водіїв. У патрульній поліції повідомили, що таку кількість тих, хто перебуває за кермом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, виявили із 3 березня. Патрульні складають на водія протокол та евакуюють автомобіль на арешт-майданчик. Опісля його безоплатно вилучають для потреб Збройних сил України. Спиртне у магазинах продавати заборонено. Тим часом підпільний алкобізнес процвітає. Так, до прикладу, лише у Сокирянській громаді цими днями викрили 2 точки з самогоном. Жителька центру у себе вдома алкоголь і виготовляла, і одразу ж на подвір'ї приторговувала. Підзаробити вирішили також 3 чоловіків у Братанівці. Спіймали їх правоохоронці разом із старостою села мало не на гарячому. У Буковинці вилучили обладнання для виробництва самогону та 40 літрів вже готової оковитої. Познайомити з містом та хоч трохи відволікти від новин. У Чернівцях для переселенців влаштовують екскурсії. Оглядини проводять як історичним центром, так і центральному корпусі ЧНУ. Більшість людей зізнаються, давно мріяли потрапити до нашого міста, проте й уявити не могли, що станеться це за таких обставин. Подробиці дивіться далі. У ЧНУ імені Юрія Федьковича довго вирішували, чи варто відновлювати екскурсії. Та все ж наважилися. Звичайно, безпекова сторона не тільки людей, а ми думали, як би убезпечити нашу красу, нашу резиденцію. Кілька днів тому ми відкрили екскурсії в ботанічному саду, це біля парку Шевченка. А після бесіди із головою обласної військової адміністрації Сергієм Осадчуком, він мене переконав, що варто посилити охорону і відкрити також резиденцію для екскурсій. Нам треба показувати, що наш край, Буковина, живе звичайним життям.
Раніше архітектурну перлину Чернівців більшість із переселенців бачили лише на відео. Тож зараз, аби роздивитися кожну споруду, біля колишньої резиденції митрополитів гуртуються десятки охочих. Люди роблять фото на пам'ять і зізнаються – це непоганий спосіб хоч трохи відволіктись від новин. Хотіли подивитись цю знамениту архітектуру, ми про неї багато чули, але ні разу не були. Тому з сім'єю і з родичами вирішили сьогодні під'їхати, подивитися. Ну, я о ньому слышала достатньо давно і довго, і коли якось його треба їхати, смотреть, гуляти, тому що потім, коли ми тут будемо, непонятно, дуже хочеться додому. От, чекаємо побіди. Дуже гарно, я теж про нього чув багато, але не було нагоди, а ось така не дуже добра нагода, але ми тут. Люди повинні... як-то психологічно відволікатися, тому що це дуже велике навантаження. От я вам скажу, що десь неділі дві в мене мозок майже тріщав. Ми хотіли відвідати Чернівці раніше, значно. У нас тут родичі живуть, але не сподівалися, що під час війни опинимось тут. Тому використали можливість сьогодні відвідати університет. Дуже вражає і архітектура, і ансамбль взагалі цілком, і як тут дбають про територію, як використана рослинна група. Ну, дуже чудово. Це майже дуже гарні такі емоції. Дякую, що надаєте можливість в цей час отримувати такі емоції. Екскурсоводи у ЧНУ розпочинають роботу з 10-ї. Групи набирають щогодини, формують їх щонайбільше із 25 осіб, враховуючи дітей. Вартість – 60 гривень з кожного. Дуже добре, що відновили, тому що є багато бажаючих, і у нас настільки тут гарно. І люди, які приїхали, їм дійсно треба шматочок нормального життя. Зазвичай всім подобається. Всі задоволені, наскільки я бачила, то всі задоволені і кажуть, що у нас дуже-дуже гарно. Ще Магнолія зараз буде, то буде ще гарніше. Окрім того, Асоціація екскурсоводів пропонує усім охочим долучитися до коротких оглядових екскурсій Чернівцями, щоб краще пізнати та зрозуміти наше місто, а заразом і допомогти нашій армії здолати ворога. Понад 55 тисяч людей вже переселилося до Чернівців. І всі вони трохи розгублені, бо не знають, що у нас, де, як, не розуміють місто, не знають його історію. Може, хтось давно мріяв сюди приїхати. І ось так випало йому прибути до Чернівців. Ми вирішили допомогти цим людям зорієнтуватися, а заразом допомогти нашій армії. Такі оглядові екскурсії проводять по четвергах, по п'ятницях, а також у вихідні дні. Місце зустрічі – пішохідна вулиця Кобилянської. 50% зібраних коштів перераховуватимуть на допомогу ЗСУ. О 11:00 починаємо звідси, від карети, і близько 2 годин проводимо людей по місту, все їм показуємо, розказуємо, орієнтуємо. Люди платять гроші стільки, скільки вони можуть. Оплата посильна, ми не регламентуємо це ніяк. І 50% від цієї суми йде на потребу ЗСУ або більше, хто як може. Мар'яна Кебич, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь. Попри заборону виїзду за кордон, чоловіки-громадяни України віком від 18 до 60 років навіть за місяць після повномасштабного вторгнення не полишають спроб перетнути державний рубіж. При цьому більшість з них пропонувало винагороду прикордонникам від 100 євро до 77 тисяч гривень. Минулої ночі 21-річний буковинець намагався купити дозвіл на виїзд до Румунії та совість прикордонника за 200 євро. Молодика, який намагався уникнути призову до війська, після документування злочину направлено до військкомату. За інформацією Чернівецької обласної прокуратури, з 24 лютого 78 військовозобов'язаних громадян України намагались перетнути держкордон поза пунктами пропуску з території Чернівецької області до Румунії чи Молдови. При спробі перетину кордону військовозобов'язані перед з'являли довідки з ознаками підробок про виключення з військового обліку за станом здоров'я. Про це на своїй сторінці у соціальних мережах прозвітував керівник обласної прокуратури Антон Ковальський. Також прикордонники виявляли випадки використання підроблених паспортів громадян іноземної держави, свідоцтв про народження 3 і більше дітей. За фактом ухилення від призову на військову службу в області зареєстровано 29 проваджень. Окрім того, затримано громадян призовного віку, які надавали співробітникам Держприкордонслужби
неправомірну вигоду за сприяння у незаконному перетині кордону. Загальна сума всіх хабарів сягає понад 220 тисяч гривень. У прокуратурі вирішують питання щодо їх передачі на підтримку Збройним силам України. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Любі буковинці, тримаємось. Пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе. Побачимось.